Олександр мешкає біля Курячого озера понад чверть століття. Говорить, лебедів на озері бачить вперше, тим паче у листопаді, коли їх вгледів, зробив світлини і виклав у соцмережу. Каже, за народною прикметою, якщо птахи не відлетіли, зима буде теплою. Ровно неділю назад, прошлу суботу, ми з жіною гуляли і побачили таку красоту. Лебедина сім'я, вони так з'явилися внезапно, плили як єдине ціле. Дуже красиві, горді, батьки і сім дітей. Орнітолог Арсеній Богомаз пояснює, птахи зволікають з відлітом у теплі краї через кліматичні зміни. Потепління спонукає пернатих не зриватися з насиджених місць. Хоча це і не типове явище для нашого регіону. Зараз активно відлітають птахи, це перелітні. Перш за все, це вже відлітіли ті, що харчуються комахами. Комахоїдні тварини, такі як ластівки, стрижі і тому подібні. А зараз у нас ми можемо спостерігати деякі водоплаваючі птахи, ще затрималися, тому що от потепління воно ж все-таки сказується на цьому. Кочівні птахи вони залишаються. Деякі ще не прилетіли до нас, які в нас харчуються в нашій зоні під час зимових холодів. І осідлі. Осідлі, які у нас постійно мешкають. Небайдужі мешканці обіцяють, пташок, які не полетять зимувати в теплі краї, будуть підгодовувати. А у випадку сильних морозів готові навіть забрати до себе додому. Олександра Філь, Костянтин Кесар, Open News, телеканал «Відкритий».